І ось двоє з них ішли того ж дня в селище, віддалене стаді на 60 від Єрусалима, яке називається Емаус. І вони розмовляли між собою про всі ці події. І сталося, коли вони розмовляли і розмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов із ними. Але очі їхні були утримані, так що вони не пізнали Його. А Він сказав їм: «Що це за слова, якими ви, ідучи, обмінюєтесь поміж собою? І чому ви сумні?» І відповів йому один, чиє ім'я було Клеопа: «Ти, видно, один із захожих у Єрусалимі, не знаєш, що сталося в ньому в ці дні». І він запитав їх: «Що саме?» Вони ж сказали йому: «Те, що стосується Ісуса Назарянина, який був мужем, пророком, сильним у ділі та слові перед Богом і всім народом, як видали його первосвященники і правителі наші для осудження на смерть і розп'яли його. А ми надіялися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Але при всьому цьому це вже третій день сьогодні, як це сталося. Але й деякі з наших жінок здивували нас, побувавши вранці в гробниці і не знайшовши його тіло, повернувшись, повідомили, що бачили явлення ангелів, які говорять, що він живий. І пішли деякі з наших до гробниці і знайшли так, як і казали жінки, але його не бачили». Тоді він сказав їм: «О нетямущі й повільні серцем, щоб повірити в усе, що говорили пророки! Чи не так належало постраждати Христу і війти у славу свою? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він роз'яснював їм по всіх писаннях те, що стосується його. І наблизилися вони до селища, в яке йшли, а він зробив вигляд, що йде далі, і вони утримували його, говорячи: «Зостанься з нами, бо день уже схилився до вечора». І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, коли він возлежав із ними, то узявши хліб, він благословив і, переломивши, подавав їм. Тоді відкривалися їхні очі, і вони впізнали його, але він став невидимим для них. І вони сказали один одному: «Чи не палало в нас серце наше, коли він говорив нам по дорозі та роз'яснював нам писання?» І вставши тієї ж години, вони повернулися в Єрусалим і знайшли 11, що зібралися разом, і тих, що були з ними, які говорили: «Господь воістину воскрес і з'явився Симонові!» І вони розповіли про те, що сталося в дорозі, і як він був упізнаний ними при переломленні хліба.